питань фізичної культури та спорту Дрогобицької міської ради вирішило провести таку ініціативу з проведенням оздоровчої ранкової гімнастики з елементами УШУ. Де саме це буде відбуватися? Це буде відбуватися в парку культури та відпочинку на вулиці Трускавецькій міста Дрогобича по вівторках та четвергах, початок о 10 ранку. На кого розраховано це? Ну, ми розраховуємо це на дорослий контингент людей, які хочуть займатися фізичною культурою, які хочуть оздоровитися, які хочуть підбадьорити себе зранку до подальшої роботи на свій наступний робочий день. Ну і для всіх тих, хто бажає чуть-чуть змінити обстановку та своє дозвілля. Я думаю, що в теперішній час з усіма подіями, які у нас відбуваються в Україні, це так само не менш важливо. Чому? Тому що інформаційне поле в теперішній час дуже заповнено багатою інформацією про події негативного характеру. І такі заходи, як це, я думаю, все-таки допоможуть людям чуть-чуть відлучитися думками, морально, психологічно, попрацювати фізично. Все-таки праця фізична на свіжому повітрі, вона оздоровлює організм і дає такої бадьорості, більше бажання щось робити, оптимізму, я так думаю. Заняття наші будуть побудовані з розминки, з розвитку фізичних якостей, з розвитку гнучкості і плавно переходити в вправи з елементами ушу. Ушу – це китайське бойове мистецтво, воно колись мало назву кунг-фу і до сих пір має цю назву. Я думаю, що більше народу знають цей напрямок саме під назвою кунг-фу. Воно несе оздоровчий характер, дихально-оздоровчу гімнастику, ну і різні вправи, які так само впливають на оздоровлення організму людей. І, звичайно, що до нашої оздоровчої гімнастики ми запрошуємо всіх бажаючих наших дрогобичан, людей, які є тимчасово переселеними в наше місто, в наше ОТГ. Будь ласка, всі приходьте, всі займайтесь, оздоровлюйтесь. Ми будемо раді вас бачити і допомагати вам у цьому. Чекаємо на вас. Слава Україні!